станеться броди пласту Національної скаутської організації України продовжує збір коштів на пам'ятник героям Небесної Сотні, що має постати у бродах на місці дошки зі світлинами. Відкрито два благодійні рахунки, на які пластуни закликають перераховувати кошти. Важлива навіть найменша участь кожного для гідного вшанування героїв, які віддали життя за наше майбутнє. Йшов собі високо в гори, взявши в похід.